На 16-й сесії Берегівської міської ради 7-го скликання присутні 23 депутати, представники прокуратури, правоохоронних органів та керівники управлінь. На засіданні розглянули більше 70 питань, також прийняли доповнення та звернення депутатів, серед них клопотання про ремонт будівлі залізничного вокзалу, про відновлення дорожнього покриття, відновлення комунікації освітлення та водопостачання, впорядкування несанкціонованих стихійних сміттєзвалищ, оснащення вуличного освітлення та багато інших питань щодо благоустрою міста. Також розповіли про результати роботи депутатської комісії, зокрема, йшла мова про виявлені порушення в роботі одного з місцевих ринків, а саме недотримання санітарно-епідеміологічних норм, недотримання товарного сусідства. В ході перевірки виявлено, що продавці цього ринку реалізують м'ясо без відповідної форми. Недотримані і протипожежні норми, тому було направлено звернення до відповідних інстанцій щодо негайного реагування на вказані проблеми та їх вирішення. Розглянути питання щодо реконструкції ринку у РМСГТ з питань забезпечення протипожежних санітарних норм вільного проїзду спецтранспорту у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Найкраща ситуація в місті і із злочинністю, в тому числі із вживанням, зберіганням та розповсюдженням наркотичних речовин. Більшість скоєних злочинів відбувається за рахунок осіб, які раніше вчиняли злочини. Це 34%. На жаль, це високий показник. Багато злочинів вчиняють особи у стані алкогольного сп'яніння. Неповнолітніми також пішло незначне, але зростання. Внесли зміни й до бюджету міста. Головним наповнювачем бюджету є податок на доходи фізичних осіб – 31 мільйон 346 тисяч гривень. Перевиконання було за 9 місяців у нас на 2 мільйони 896 тисяч, 105% 40. Видатки. Значить, за 9 місяців видатки виконано 113 мільйонів 927 по загальному фонду. З них на оплату праці направлено 46 мільйонів 430 тисяч, 70% це оплата праці бюджетних установ. Однак бюджет на наступний рік так і не затвердили, тому планують зібрати ще одне засідання. Затвердили на сесії і ряд соціальних програм, проголосували депутати пакетом і за комунальні та земельні питання. За пророблену роботу Берегівської міської ради відзвітував міський голова Золтан Бабяк, який зауважив, що, незважаючи на важкі часи, які переживає Україна, їм вдалося за цей рік реалізувати чимало проєктів для життєдіяльності міста. Однією з важливих подій для Берегова є підписання угод між Україною та Угорщиною, в рамках яких планують побудувати автостраду до спільного кордону і опрацювати запровадження спільного прикордонного контролю. Також будівництво об'їзної дороги навколо Берегова, реконструкція автомобільної дороги Берегове-Мукачево та реконструкція пункту пропуску Берег-Шурань-Лужанка-Астей. Віриться, що західні ворота України стануть сучасними та привабливими для інвестицій, туристичних потоків, і наше старовинне місто нарешті повністю звільниться від руху вантажівок. Відрадно, що саме наше Берегово лунало під час цієї важливої міжурядової зустрічі. Об'їзна дорога до 2020 року – це масивне великовантажне сполучення в обхід центру Берегова між Європою та Україною, що відкриває зовсім нові економічні можливості та перспективи розвитку для Берегівщини. Підсумовуючи роботу за рік, що минає, депутати ще зберуться у сесійній залі. Попередньо відомо, що наступна сесія має відбутися 23 грудня.